Упродовж цього тижня працівники Укртрансбезпеки зафіксували 6 порушень водіїв приміських та міжміських маршрутів, які не дотримуються норм транспортного законодавства та рішень Луцької міської ради, розповів Суспільному інспектор Укртрансбезпеки на Волині Микола Бортнік. Говорить, окремим перевізникам заборонено зупинятися на зупинках громадського транспорту в обласному центрі. Бачу, що у вас у розкладі руху не зазначена зупинка біля ринку, там, де ви робили посадку та висадку пасажирів. Тому буде складено акт про порушення розкладу руху. Будемо, значить, робити так, як треба. Водій міжміського маршруту Сергій Логін розказує, прямував з Локач до Луцька. Немає різниці, як на мене, де підібрати пасажира. Треба людям іти на зустріч, а не робити так, як не знаю, для чого це робиться. Ну, як на мене, так як зараз я висаджував, то я думаю, немає нічого критичного в тому, що я зупинився, я став. Вийшли, поїхав. За словами інспектора Укртрансбезпеки на Волині Миколи Бортніка, у кожного водія рейсового автобуса повинен бути паспорт маршруту із розкладом руху. У цьому документі повинен бути перелік зупинок, де водій транспортного засобу має право здійснювати посадку та висадку пасажирів. Водії здійснюють висадку та посадку пасажирів на зупинці у зважальний центр «Промінь», що є порушенням розкладу їхнього розкладу руху, а тому що дана зупинка не визначена у розкладі руху. Водій Юрій Терновенко щодня їздить за маршрутом Ківерці Гірка Полонка. Каже, проїжджає через обласний центр. Є ще ж Ківерці, Дачне, Жабка, Прилуцьк, всі хочуть теж сісти, заїхати до кінцевої, а не перекидатися з одного автобуса в другий, тратити ті гроші. Бачу. «Промінь» є зазначена, да, зупинка. Разом з працівниками Укртрансбезпеки перевіряють громадський транспорт патрульні, говорить інспектор поліції Сергій Матіюк. Ми більш концентруємо увагу на технічний стан транспортних засобів. В ході відпрацювання даного було виявлено порушення відхилення визначеного маршруту. Складено відповідна постанова за статтею 133 частиною 3. Бували недоліки раніше попередніх перевірок, що не був погоджений паспорт маршруту, схема розкладу. Рішення про накладення штрафу за недотримання норм транспортного законодавства водіями приміських і міжміських автобусів ухвалює керівник відповідного відділу Укртрансбезпеки, сказав інспектор Микола Бортнік. Якщо водій вдруге порушить, отримає штраф 680 гривень. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.